Благодійники зі США передали Україні собак, навчених шукати вибухівку та міни. Близько 84-лапих бійців вже розподілені по регіонах, де проходять додаткове навчання у кінологічних центрах поліції. Як це відбувається на Одещині, бачив Андрій Анастасов. Знайомтеся, Сіро, Майко, Райко та Ізідор – німецькі та бельгійські вівчарки. Одеським поліцейським передали їх за програмою американського благодійного фонду. Кінологи кажуть, всі чотири песика надзвичайно вмотивовані і легко навчаються. Як ви бачите, він дуже швидкий. Я іноді навіть за ними не встигаю. От темперамент холеричний. В принципі, це те, що потрібно нам для пошуку. Ідеально. Собака дуже активна, дуже швидко включається в роботу і в різних умовах зможе дуже гарно себе проявляти. Інспектори вже навчили американців знаходити пластид, тротил, попереду ще вправи з подолання смуги перешкод та інші тренування. І вже за кілька місяців собак можна буде відправити на деокуповані території, де вони допомагатимуть у розмінуванні та пошуку вибухівки. Крім того, наші американські партнери нам подарували цілий бокс із 12 запахами імітаторами вибухових речовин, і саме ці імітатори, вони стануть як основа для підготовки як і цих нових собак, так і будуть готуватися і наші вже службові собаки, які мають сертифікати і досвід. Водночас нові собаки проходять загальний курс слухняності, адже зі своїм партнером, кінологом, вони мають працювати як єдиний механізм. Спочатку з цим було важкувато, ділиться інспектор Дмитро, але згодом гіперактивні американці все ж таки почали виконувати команди. В місцях, коли ви знаходитесь, де дійсно може бути не тренування, а справжня вибухівка, пес має бути ідеально контрольованим для того, щоб не наробити якихось помилок. Та головне у такому тандемі, щоб між людиною та собакою налагодився повний контакт. Наразі вони ще вивчають один одного, але перші позитивні результати вже є. Перш за все, хочу відмітити його працелюбність, мотивованість, а також бажання бути номером один. Тому що навіть в спілкуванні зі мною він намагається якось себе вище поставити. Тобто я його дресирую, а він намагається трішки дресирувати мене і вивчає мої якісь риси характеру. Найближчим часом від американських благодійників центр отримає ще спеціально обладнаний автомобіль для перевезення собак. А загалом, починаючи з липня, Національній поліції України американці вже передали 84-лапих помічників віком від 1 року. Усі вони пройшли базовий курс дресирування. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.